Время новостей Донбасса, в студии Сергей Воронов и с мовою жестів Уляна Шумило. Вітаємо вас. Дивіться сьогодні у випуску. Гірники на Луганщині вже третю добу відмовляються підійматися на поверхню. Страйкують через заборгону зарплатню. Чи почують людей? У Слов'янському районі перепоховали останки воїнів Другої світової. Чи вдалося ідентифікувати бійців, які до цього вважались зниклими безвісти? У Лисичанську перевізники підняли вартість проїзду на міжміському маршруті. Та чому пасажири вважають, що це зробили незаконно? Третю добу відмовляються підніматися на поверхню шахтарі копальні «Гірська». Людям починає ставати зле, та вони стоять на своєму, вимагають перемовини з міністром енергетики і хочуть, аби їм виплатили заборговану зарплатню. За ситуацією вже стежить поліція та прокуратура. Наш Максим Кондратенко також перебуває на місці події і розкаже, що там відбувається. Протест на шахті «Гірська» триває третю добу. Учора ввечері з-під землі повідомили, одному з 15 страйкарів стало зле. Гірник погодився піднятися на поверхню, після чого його одразу ушпиталили. Зараз, кажуть, на шахті стан нормалізується. Зв'язок з зовнішнім світом для інших 14 самоізольованих на виробітці є тільки через шахтну спецлінію. Перемовини йдуть та атмосфера з обох сторін напружена. Працівники шахти, які на поверхні, також непохитні. Михайло, робочий з обою, каже, з січня гроші виплачують частково. Приходимо зараз, відмічаємося і потім знову відмічаємося ввечері, ну, в кінці зміни. Положення тяжеле. Денег не вистачає. Діти є, вчаться в технікумі, син. Треба постійно гроші. Уранці з невдоволеним півторатисячним колективом «Гірської» провів збори директор шахти. За його словами, з дня на день надійде близько 4 мільйонів гривень. Їх розподілять на погашення частини заборгованості. Проте де взяти ще 120 мільйонів на держпідприємстві не знають. Зараз вже підписуються документи по виплаті заробітної плати «Дніпромгрупи» по всьому УГП 40%. Місячної зарплати і все-таки чекаємо 50% апреля для промгрупи підземних. Обіцяють, от-от. Шахтарі кажуть, протест триватиме та вимагають перемовин з міністром енергетики. Я думаю, що вони знайдуть якийсь компроміс, вони знайдуть якісь пути рішення, ускорять прихід грошей, тому що люди ждут все погашение заработной платы, если 40%, там 30% дадут, то это не решение вопроса. Учора ввечері за фактом невиплати зарплат поліція відкрила кримінальне провадження. Сьогодні ж прокуратура повідомила, що перевірить, як витрачаються кошти на підприємстві. За вказаним фактом з підстав виплати заробітної плати розпочато кримінальне провадження. Під час досудового розслідування з'ясовується питання щодо підстав на виплати заробітної плати та наявності коштів на рахунках підприємства. Крім того, за попередньою інформацією, у цей час на державному рівні вирішується питання щодо виділення 60 мільйонів гривень на погашення заборгованості за квітень. Нині на шахті виймають документацію та опитують членів родин тих гірників, які перебувають під землею. Голова Незалежної профспілки гірників України заявив, що отримав повідомлення, нібито на деякі родини чинять тиск. Максим Кондратенко, Наталія Шарай, телеканал «Донбас». Зупинено також дві державні шахти на Донеччині. Про це на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив голова Незалежної профспілки гірників Михайло Волинець. Робітники копальні Котляревська відмовляються спускатися в забій також через борги з зарплатні, які сягнули 250 мільйонів гривень. Вимагають зароблені гірники Краснолиманської, які теж протестують.
Чому немає грошей на зарплату? Причин декілька, кажуть у профспілці. Держкомпанія «Центренерго» не розрахувалася за вугілля, та й ціни занижені. Тона державного вугілля дешевше в середньому на 400 гривень від того, що правлять інші продавці. Тож нині страйкують працівники чи не кожної державної шахти. Крім того, «Центренерго» пропонує занизити ціну ще на 350 гривень. Тобто, вся промисловість в Україні працює на ринкових відносинах, на все є ринкова ціна, а на вугілля ціна занижена. Страйки на вугільних підприємствах вже продовжуються 2 тижні. І вони будуть посилюватись, якщо найближчим часом не буде виплачуватись заробітна плата. Собаки розірвали людину в Мирнограді. Трагедія сталася сьогодні вночі. Як з'ясували правоохоронці, пси породи Кане Корсо травмували 37-річного чоловіка, а його родича, якому було лише 34, загризли на смерть. Хазяїн тварин пояснив, що собаки охороняли будинок і вночі були не прив'язані. Як вони опинилися за парканом, їх власник не знає. Відкрито кримінальне провадження, попередня кваліфікація, вбивство через необережність. Пси нині у вольєрі під наглядом ветеринара. На передовій знову втрати. 2 українських захисників загинули від кулі ворожого снайпера. Ще одного бійця поранено. Нині він у лікарні у важкому стані. Загалом за добу було 16 обстрілів, міномети гатили по околицях Луганського та Новгородського, гранати полетіли у бік Новотроїцького та Новотошківського. Всього під вогнем опинились 10 населених пунктів. Гучно було і сьогодні зранку. Українська сторона зафіксувала 5 порушень режиму тиші біля Авдіївки, Південного та Пісків. 99 воїнів Другої світової війни перепоховали сьогодні у селищі Микільське в Слов'янському районі. Останки розкопали пошуковці громадської організації «Плацдарм». Військові почесті полеглим бійцям віддали десантники Збройних сил України. Чи вдалося ідентифікувати особи знайдених, Олексій Куделя розкаже. Солдатів Другої світової, які загинули в боях, перепоховали біля пам'ятника воїнам-визволителям. Від десантників Збройних сил України та нацгвардійців – останні військові почесті. Заряджай! Вогонь! Пані Ольга останній раз бачила свого батька у серпні 41-го. Він один з тих, кого і досі вважають зниклим безвісти. Сьогодні жінка проводжає в останній шлях знайдених воїнів. А може мого папу где-то кто-то так перезагороняет, потому что где-то лежит мой папа, кости его под Запорожьем. Усього знайшли останки 112 людей. Ідентифікували лише декількох, як от лейтенанта 39-ї стрілецької дивізії УКГБ Базурбаєва. Його передали військовим Республіки Казахстан. На батьківщині солдата поховають з пошестями, а особисті речі передадуть родичам. Да, на территории Казахстана нашлись его родственники, они ожидают уже переправки, прибытия. То есть в ближайшие возможности останки будут переправлены на территорию Казахстана и в торжественной обстановке переданы и захоронены со всеми воинскими, подчеркиваю, почестями, как он лейтенант, офицер, военнослужащий. Встановити дані знайдених бійців тих часів, кажуть пошуковці, практично неможливо. Більшість з них назавжди залишаються невідомими солдатами. До того ж, усі експедиції активісти проводять власними силами. Ну, на даний момент ведуться переговори з області о том, щоб запустити поискову програму. Нам губернатор пообіцяв, що він запустить це. Ми віримо, що губернатор держить своє слово. Я хочу, щоб государство допомагало нам з металоискателями, да, з гробами, щоб государство допомагало нам з горючим, з транспортом, тому що на самом деле дуже затратно це все. Один виїзд нам обходиться приблизно в 1,5-2 тисячі гривень. Щороку в Слов'янському районі пошуковці знаходять останки сотень бійців Другої світової, але кажуть, насправді їх тут тисячі, бо колись на цьому місці була лінія оборони і велися довгі та кровопролитні бої. Олексій Куделя, Максим Запорожець, телеканал «Донбас».
Вручили подарунки та привітали ветеранів. Напередодні Дня перемоги над нацизмом у Другій світовій війні представники Маріупольського комбінату «Азовсталь» групи «Метінвест» відвідали металургів-фронтовиків. Історії тих, хто воював та залишився в живих, чула і Карина Анциферова. 8-9 травня – День пам'яті та примирення. День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. За різними даними, в Україні загинуло від 8 до 10 мільйонів людей. Із них близько 5 – цивільні. Багатьох вивезли до Німеччини. Орденами та медалями нагороджені понад 3 мільйони українців. Серед захисників був і Василь Коробських. Зразу в армію попав, воювати. Ну, і нас чоловік 6 чи 7 старшого села. Забрали. Вивчили, вистроїли в Курск, привезли. Ці супроводжували світовками. Після війни пан Василь багато років працював у великосортному прокатному цеху на комбінаті «Азовсталь». Справу ветерана праці продовжив його син. Напередодні пам'ятних дат до фронтовика завітали представники комбінату «Азовсталь» групи «Метінвест». Ми сьогодні приїхали к вам поздравити з наступаючим праздником, Днем Победы. Вручили квіти, подарунки та підтримали фінансово. Дуже приємно бачити, коли рідні і діти, внуки, правнуки піклуються, опікуються здоров'ям цих людей, які на своїх плечах кували перемогу і здомоглися того, щоб ми сьогодні зараз могли жити в цій державі. Приїхали металурги і до Василя Ломського. На війні ветеран отримав 3 поранення. Почався обстріл, коли розлетіло мимо, друге взорвалося в землю, а третє прямо за мною. І мене ранило. На початку 80-х років пан Василь працював на «Азовсталі» у цеху контрольно-вимірювальних приладів та автоматики. Із металургійним підприємством своє життя зв'язала й родина фронтовика. Ми вважаємо це дуже важливим відвідати кожного та відзначити те, що ми пам'ятаємо, цінимо і намагаємося виправдовувати ту довіру, яке старше покоління дало нам молодим вже металургам для того, щоб відповідати високим стандартам гідності, які вони показували для нас. Щорічно напередодні травневих пам'ятних днів представники комбінату «Азовсталь» групи «Метінвест» відвідують ветеранів, які працювали на підприємстві. Профсоюзного комітету є традиція, і ми в цьому, в прошлом году, також поздравляємо кожного з учасників бойових дій. Звісно, хотілося б багатьох людей поздравити, але, к сожалению, учасників бойових дій, ті, які були зв'язані з комбінатом «Азовсталь», тобто довоєнні, післявоєнні роки працювали, залишилось дуже небагато. Таких 18 чоловік. Юрій Дорошенко підкреслив, саме ветерани є прикладом мужності та жертовності для наступних поколінь. Карина Анциферова, Сергій Чакригін, телеканал «Донбас». Подорожчання проїзду в Лисичанську пасажири і перевізники сперечаються, чи законний новий тариф. Вартість квитка на міжміському маршруті збільшили на 20%. Докладно про це далі. З містечка Супутника Привілля до центру Лисичанська пані Лариса змушена їздити щодня в лікарню до сина. Обурена. Проїзд подорожчав аж на 4 гривні. Квиток коштує 20. І от мені треба 40 гривень. Каждый день, не считая то, что я покупаю лекарства. Учитывая, что у меня пенсия минимальная, это необоснованное. За словами пасажирів, перевізники збільшили вартість проїзду самовільно і за старою ціною везти відмовляються. Люди, звісно, всі в негодуванні. Повищення і розцінки я бачила, а підтверджуючі документи і копії ніякі не висять. Це єдиний маршрут, що з'єднує два містечка з Лисичанськом, куди люди їздять на роботу, навчання та у справах. Ніякого альтернативного тут немає. Може, частника тормозить, ціна одна і та ж, а може бути ще дорожче. Новий тариф діє і для пенсіонерів, і для дітей. Не вважається, що інвалід і не інвалід. Мені здається, слишком багато 20 гривень. Вроді їхати 15-20 хвилин.
Водії не можуть пояснити, хто і коли затвердив нові розцінки. Та й документи, що офіційно підтверджують збільшення вартості квитка, в салонах не вивісили. Ми просто поставили перед руководством, що не вистачає нам на життя. Шофери кажуть, востаннє тариф змінювали в 2017-му. Салони майже порожні, дороги розбиті і від того ламаються автобуси, а вартість пального постійно збільшується. Заправка в день у мене стала більше на 300 гривень. Це в день, ежедневно. Ми їздимо через автовокзал. Ціну на автовокзал нам підняли на 300%, тобто в 3 рази. Запчасти. Ну, як ви думаєте, нам вигідно? Частина пасажирів поставилася до водіїв з розумінням. Я проїхав по цій дорозі. Тут, по-моєму, 20 мало. Тут 25 треба. Чи було подорожчання офіційним? Офісу, як такого, за місцем реєстрації у компанії-перевізника немає. Там розташований будівельний супермаркет. Не знаю, я не застала теж. Руководство не сидить на одному місці, щоб ви розуміли. Поймати їх, ну, з ними потрібно тільки назначити зустрічу. Своїх органів влади, куди б люди могли звернутися з питаннями, в містечках немає. Ціноутворення на маршруті повинно контролювати обласне управління транспорту. Проте там теж на наш запит поки не відповіли. Максим Кондратенко, Наталя Шарай, телеканал «Донбас». Усі сюжети цього випуску ви також можете подивитися на наших сторінках у Фейсбуці та Ютубі. А якщо хочете запропонувати власну тему, звертайтеся до нас за номером гарячої лінії 0800 606 909. Як дотримуються правил охорони праці та чи оцінюють ризики на виробництві на Маріупольському комбінаті «Азовсталь» групи «Метінвест» розпочали тестування працівників за системою «Safety Test». Екзамен складається із теоретичної та практичної частин. На проходження кожного етапу 20 хвилин. Які результати показали металурги, дізнавалися мої колеги. 85 питань за 20 хвилин. На комбінаті «Азовсталь» групи «Метінвест» тестування робітників розпочали з теорії. Олег Дронов упорався з оцінюванням вчасно. Всі стресові ситуації, які описані в тексті, вони, в принципі, мають місце в житті, на роботі. Вопроси відповідав чесно. Другу частину проводять на комбінації. Тут металургам потрібно оцінити ризики на ділянці та виявити джерела небезпеки. І також за 20 хвилин. Завдання було визначити источники опасності, які присутствують на віддільно взятому робочому місці. Соответственно, не сложно. Почему? Потому что мы проходили уже много обучений и оценки рисков. Поэтому для меня задание не сложное. Одним із перших пройшов оцінювання майстер товстолистового цеху Євген. Чоловік упевнений, дотримання правил охорони праці – запорука безпечного виробництва. Оградити доступ, щоб не було можливості попасти в цей щит, допустим. Запыленность – это применение СИЗ органов дыхания, шум – это беруши, наушники. Ну, как бы это все основные такие производственные опасности, которые встречаются на предприятии. За результатами оцінювання можна визначити рівень знань металургів та схильність до безпечної або небезпечної поведінки під час роботи. Розроблен спеціальний чек-ліст, по якому проводиться ця оцінка. Кожен співробітник тестуємий набирает определенное количество баллов, и уже как бы, в зависимости от того, сколько баллов человек набирает, он относится либо к зоне безопасности, либо к зоне контроля. І з початку квітня такий тест вже склали понад 60 майстрів і керівників комбінату «Азовсталь». Наталія Дідова, Валентина Чурікова, телеканал «Донбас». Коронавірус забрав ще 23 життя на Донеччині. Про це повідомив очільник області Павло Кириленко. За добу виявили майже 600 нових випадків ковіду. На Луганщині інфекцію підтвердили у 232 жителів. Найбільше заражених в Сєвєродонецьку, Лисичанську та Старобільському районі. Одужали в регіоні за той же час трохи більше тисячі осіб. Чи можна повторно вакцинуватися від ковіду іншим препаратом? Коли саме вколоти другу дозу? Та що буде, якщо взагалі
обмежитися однією. Відповіді на актуальні запитання щодо вакцинації від коронавірусу – далі. Навіть під час карантину, коли спортивні клуби зачинені, можна знайти альтернативу. Максим шкодує лише про те, що не може вболівати за улюблену футбольну команду на стадіоні. Під час карантину не так часто з вболівальниками проходять матчі. Лише навесні був один такий матч. Зараз велика перерва, дуже зачекався я великого футболу. Втім, такі обмеження під час пандемії вважає доцільними. Він вже перехворів на ковід і навіть зробив щеплення. Першу дозу Ковішилд отримав наприкінці березня. Зараз чекає на другу. Щодо другої вакцини, чи можна замінювати так на іншу вакцину? Чи це обов'язково має бути та сама? І чи можливо взагалі без другої вакцини? Це найчастіші запитання від людей, які вакцинувалися проти ковіду вперше. Перша і друга доза має бути зроблена тією ж самою вакциною з тієї ж самої ланки. Якщо ви зробили першу дозу, наприклад, індійським ковішилдом, це векторна вакцина. Другою ви можете зробити або шведською AstraZeneca, або корейською, яка зараз прийшла до України, але вона має бути саме з цього класу. Щодо необхідності щепитися вдруге, фахівці стверджують, ефективність першої дози вакцини сягає 78%, а друга доза підвищує її до максимуму. Вакцинам всього півроку, фактично, і це абсолютно нове щось для медицини і для людства. Через це дуже багато якби запитань, які вирішуються в ході досліджень. На питання щодо профілактики коронавірусу інфекціоніст Володимир Курпіта відповідав під час прямої трансляції у фонді Ріната Ахметова. Друге щеплення потрібно робити у термін, який складає не менше того зазначеного. Тобто дуже часто говорять, там, наприклад, AstraZeneca зараз рекомендують через 90 днів. Тобто це не день в день 90. Це означає, що має пройти мінімум 90 днів. Може пройти 90, 95, 100, 105. До онлайн-проєкту «Запитаю лікаря» фонд залучає найкращих експертів-медиків, аби кожна людина у будь-якому куточку країни змогла отримати відповідь на запитання, що хвилює. У зрителей проекта «Спроси у доктора» виникає множество питань о виявленні і ліченні COVID. Во время еженедельных онлайн-встреч фонд Рината Ахметова помогает простым украинцам разобраться в потоке информации о пандемии, которая сейчас существует. Повну трансляцію можна подивитися на YouTube-каналі та сторінці Facebook фонду Ріната Ахметова. Відео проєкту вже переглянули понад 6,5 мільйонів разів. Юлія Покідіна, Євген Якунін для телеканалу «Донбас». Металурги модернізують виробництво на Маріупольському комбінаті імені Ілліча групи «Мединвест». Капітально ремонтують обладнання, аби агрегати працювали безперебійно. Як тривають роботи та що вже зробили, покажемо у сюжеті. Домний цех Маріупольського комбінату імені Ілліча групи «Мединвест» утоновлюють два повітрянагрівачі. Зараз на одному ще триває заміна вогнетривкої футеровки камер горіння та купола. Після закінчення ремонтних робіт вони забезпечать доменну піч гарячим дуттям до 1500 градусів. Технічний стан цих агрегатів важливий, зокрема для виробничих показників, наголошують металурги. Економічний ефект, звісно ж, температура гарячого дуття впливає напрямую на расход кокса доменной печи. Завершение воздухонагревателя номер 19 было 27 апреля. А воздухонагреватель номер 18 будет выведен из ремонта 8 мая. Цей ремонт групі «Мединвест» обійшовся у 24 мільйони гривень, а це кисневий цех комбінату Ілліча. Тут вже замінили водяний насос системи азотного охолодження, відремонтували два турбодетандери. Також демонтували ізоляцію блоку, оновили кожух всередині та зовні. Крім того, встановили освітлення. Ремонти в доменному та кисневому цехах тривають паралельно. Для дальнейшого обеспечення доменного цеха дуття, доменного цеха кислородом. Раз в полтора года, раз в год. Смотрим по техническому состоянию на данный момент. И остановки делаем совместно с доменными печами. Что было заменено? Было заменено направляющий аппарат и рабочее колесо турбодетандера. Его функция заключается в холодопроизводительности. Он вырабатывает холод. На підприємствах групи «Мединвест» діагностику обладнання проводять за графіком. Усе, аби забезпечити тривалий міжремонтний період і роботу агрегатів без аварійних зупинок.
Валерія Семічихіна, Євген Бачев, телеканал «Донбас». На цьому завершується время новостей Донбаса. Всіх глядачів вітаємо зі святом перемоги. Нехай у вашому житті все буде добре.